Коротше, ідея така. Каталог україномовних YouTube-каналів знизу в коментарях під цим відосом. Як вам така думка? Маю наступну проблему, я думаю, як і велика кількість українців, яка складається в тому, що на YouTube доволі важко знайти україномовний контент, а з початку війни, власне, російськомовний якось дивитися не хочеться. Тому я вирішив попросити вас та надати, в принципі, чи то можливість, чи то ще щось, знизу в коментарях зробити такий собі невеличкий каталог з україномовними YouTube-каналами, на яких можна дивитися всякий контент. Звісно, що у всяких новосних та політичних каналів наразі дофіга, це все зрозуміло, але потрібно знайти й інші. Отже, що я пропоную? Знизу в коментарях будуть теми, наприклад, там автотематика чи юмористичні канали. А ви, якщо ви раптом знаєте, додавайте у відповідь на той коментар свій YouTube-канал, назву YouTube-каналу, не потрібно ссылку, не потрібно нічого, я думаю, люди через пошук зможуть знайти. Я також спробую понадавати те, що я знаю, те, що я вже поназнаходив. А ті, хто не хоче нічого додавати, просто збережіть для себе це відео. Я думаю, в коментарях буде поступово набиратись кількість різних YouTube-каналів, і ви зможете час від часу заходити і знаходити особисто для себе щось нове, якийсь новий контент, який буде доволі цікавий. А якщо ви власник якогось YouTube-каналу і розмовляєте на ньому українською мовою, тоді пишіть його назву також внизу в коментарях. Знову ж таки повторю, дуже-дуже бажано, аби не було сраче, і це все було доволі зручно. Є коментар з категорією, і знизу вже у відповідях на цей коментар назви YouTube-каналів. Якщо такої категорії, яку ви хочете додати, ще нема, тоді пишіть коментар новий з назвою категорії, а потім під ним у відповіді самі собі ж указуйте назву того YouTube-каналу, який ви б хотіли додати. Я сподіваюся, що це буде доволі цікаво, тому що мені особисто це дуже цікаво, і я б особисто хотів повністю перейти виключно на український контент, а YouTube, ви знаєте, як його не налаштовує, але він все одно пихає мускулятину. Якось так. А, і до речі, за посилання на російські канали буде бан. Одразу і нафіг. І за спам теж буде бан. Якось так, поїхали.